хоче тимчасово, але пригріті та нагодовані. І Катерина та Олександра не можуть пройти повз покинутих тваринок. Дніпрянки опікуються та годують песиків та котиків, поки їм шукають нові родини. Да, такий колобочок. Это у нас енот. Появился пару месяцев назад. Искали хозяев безрезультатно. Предполагаем, что либо выкинули, возможно, умерли хозяева. В общем, стали его подкармливать. Так здесь местные дети его прозвали енот. Может, что он черный, и он вот это ко всем лезет, пристает, лащится, лапами бьет. Знаете, как еноты. Мы обработали его, проглистовали, как мы всех собачек делаем, и пиарим его в соцсетях. Ну, вот это вот такой пирожочек, я их всех называю. Правда, очень хотілося б знайти йому дом. Єнот – один із багатьох чотирилапих, за яким доглядають дніпрянки. Спочатку жінки окремо одна від одної намагались рятувати безхатніх тваринок. Бачили на вулиці котика чи собаку і забирали їх додому. Займалася, коли волонтерством сама, все тягнулося в дом. У мене 4 собаки і 7 котів. Одну собачку во двор к себе притащила, вторую пристраювала, там где-то лечила, ну, своїми силами. А уже погодя мы с Александрой скооперировались. Кого-то передерживаем, пристраиваем, лечим, пиарим вместе. Завдяки волонтерской спільноті жінки познайомились и вирішили об'єднати зусилля. Вкладають у порятунок тваринок власні кошти. Також їм допомагають небайдужі. Люди помогли. Мужчина вызвался сделать будки абсолютно бесплатно. Причем на материалы там буквально чуть-чуть мы помогли финансово, а так кто-то дал утеплитель для будок. Деяких хвостатих доводиться буквально виривати із лап смерті. Везем в клинику, нам ставят катетер, да, прописывают лечение, а мы дома уже лечим, потому что все-таки стационар – это дороговато. Заявка была, что они уже, щенки выбегают там аж в балку к нам на район. Сарочка, иди сюда. Мы ж поехали туда на заявку, нашли одного мертвого и 3 живых щенков. Двум щенкам мы нашли дом, а Сарочка у нас с весны прошлого года. Інформацію про своїх підопічних дніпрянки виставляють у соцмережах. Так і знаходять безхатькам нових господарів. Після цього обов'язково перевіряють, в яких умовах проживає тваринка. Ми стараємося пристраювати по городу, тому як ми ще їздимо, перевіряємо. Тобто ми привезли домой, знайомство з хазяїном, со двором, то есть мы побудем немножко, погуляем вместе, и мы уезжаем. То есть, естественно, все животные у нас привиты, обработаны, мы всегда вручаем паспорт. За минулий рік Катерині та Олександрі вдалось прилаштувати більше 70 безпритульних хвостиків.